Не офіс президента і невеликий прес-зал. Для спілкування з журналістами в команді «Гаранта» обрали доволі незвичне місце – столичний фудкорт, а простіше – зону харчування. В будівлю пропускали усіх бажаючих, однак на другий поверх, де й відбувалося спілкування президента з журналістами, могли пройти лише представники ЗМІ. Незвичне місце обирали навмисно, аби розмова проходила в більш відвертій атмосфері, зазначив Володимир Зеленський. Просто не хотілося якусь таку, знаєте, зустріч офіційну, підготовлені якісь питання, підготовлена зустріч. Я хотів, до речі, я вибачаю, що я трішки запізнився, тому що я хотів чесно. Я бігаю зранку. Ну, зараз є можливість, я приїхав в місто, і я зараз бігаю. Тому я хотів прибіжати, але мені сказали, що це буде неповага до вас, що я буду у спортивній формі. Поки на першому поверсі відвідувачі куштували різноманітні страви, буквально зверху обговорювалися питання національного масштабу. А питань до президента було чимало. Одна з найголовніших тем – припинення війни. Гарант наголосив, що йшов на вибори як президент миру, тож цю місію вважає ледь не найголовнішою. Конкретика має бути в нормандському форматі. Там мають зустрітися голови 4 країн – України, Росії, Франції та Німеччини. Дату сторони узгодять наступного тижня. З чим ми туди виходимо? З самого початку. Добре. Розведення Станиці Луганської. Ми хотіли це? Так. Обмін – це була наша вимога. Ми хотіли повернути політв'язнів і повернути моряків. Ми його зробили. Далі. Підтвердження тексту формули Штайнмайєра. Четверте, п'яте – це відведення в Золотому Петрівську. Продажу землі бути, але лише українцям. Іноземцям, на думку президента, у потенційно новому законі щодо запровадження ринку землі потрібно заборонити купівлю українських сільськогосподарських ділянок. Однак такий мораторій має бути лише тимчасовим, а не постійним. Ми повинні зробити закон, де українець може розпоряджатися вільно своєю землею. Ще більше льготи має бути у того, хто зараз на цій землі працює. І він хоче її просто стати її власником. Коли наші вже купили, коли у нас кредитна ставка, коли до нас вже у нас льготи, тоді вже ви можете відкрити іншим іноземним компаніям, які будуть 100% працювати на цій землі. Українці не мають платити більше половини доходу сім'ї за комуналку, зазначив президент. Однак МВФ вимагає ринкові ціни на ці послуги, а це може означати потенційне підвищення тарифів. Проте гарант запевнив, що під час перемовин з валютним фондом та урядом домовився, аби запровадження ринкових цін не спричинило підвищення комунальних послуг. Я говорив з Міжнародним валютним фондом і з нашим урядом, і ми домовлялись про одне. Дивіться, якщо навіть ми відкриємо дійсно ринок. І якщо у нас будуть ринкові ціни, ми з вами повинні домовитися. По-іншому не буде. Ми повинні домовитися, що відсоток від доходу сім'ї, відсоток повинен бути, ну, відсоток на комуналку, на сплачування комуналку, там будь-яких там комунальних тарифів, цей відсоток повинен зменшитись. І це ми гарантуємо людям. Не оминули і екологічне питання. Щодо Кривого Рогу, який лідирує серед усіх українських міст по концентрації пилу, а також входить до десятки рейтингу населених пунктів з найбруднішим повітрям, ситуація складна. Проте певні компроміси вже є, зазначив президент. Є дискусія, є компроміска, як з Арселором, що вони переходять на інші, більш очищені екологічні пристрої переходять до... Вони повинні перейти до 18-го року, вони зараз перейдуть поетапно. Цього року, наступного і до 23-го року повністю буде оновлено обладнання. Це, наприклад, з Кривим Рогом, і вони повинні в ліки, те, що я вам сказав, в гуманітарну сферу вкладати гроші з тих грошей, які виводились як дивіденди.
Спілкування з журналістами затягнулося довше, ніж планувалося, тож після 8 годин діалогу зафіксували новий рекорд тривалості прес-конференції державного лідера. Був побит предыдущий рекорд, який принадлежить президенту Лукашенко. Несколько лет назад он общался с прессой беспрерывно в течение 7 часов 21 минуты. А на сейчас Владимир делает это уже больше 8,5 часов. Згодом встановили і світовий рекорд. Володимир Зеленський спілкувався з пресою з 10 ранку до опівночі, в цілому 14 годин. Довшого діалогу з журналістами серед інших світових лідерів ще не було. Володимир Гросель, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.